Кількість школярів з кожним роком зростає. Більше 11 тисяч дітей області стануть першокласниками цьогоріч. А це на 1,5 тисячі більше, ніж торік. Загалом з 1 вересня за парти сяде біля 107 тисяч школярів. Щоправда, підручниками діти ще повністю не забезпечені, із необхідної кількості наразі є трохи більше 95%. Зараз надходять підручники для дітей 9 класів, адже вони йдуть за новою програмою. Більше 40% ми вже отримали, і Міністерство освіти обіцяє, що до 1 вересня ми отримаємо 100% усі підручники. З надходженням ми зразу передаємо у райони, хто які вибирав власне підручники. Тому діти на 1 вересня будуть мати ті підручники, які необхідні по новій програмі для 9 класу. Не дивлячись на те, що школярів в області більшає, по селах учнів не вистачає, тому цьогоріч призупинили діяльність 8 шкіл. 7 першого ступеня та 1 перших других ступенів. Через низьку наповнюваність ще 9 загальноосвітніх навчальних закладів, тобто менше 25 дітей, вирішили понизити у ступенях. Водночас опорних шкіл побільшає. Сьогодні ми маємо створено 16 опорних навчальних закладів. До кінця року буде створено ще 7, тобто ми чекаємо тільки погодження реєстраторів, бо сесії об'єднаних територіальних громад і районних рад вже прийняли такі рішення, тобто до кінця року ми будемо мати ще 7 опорних навчальних закладів. Що ж до експериментів та нововведень, по Україні визначили 100 пілотних шкіл, серед них 4 з Тернопільщини, в яких впроваджуватимуть концепції нової української школи. Це навчальні заклади в Козівському, Чортківському, Підволочиському та Збаразькому районах. Вчителям буде непросто, адже програма розробляється поступово для експериментальних таких навчальних класів. Це стосується, власне, першого класу. Зараз ми з Міністерства освіти маємо програму на 4 тижні, які будуть на даний час розглядатися і вчителі будуть впроваджувати. Але хочу зазначити, що вчителю дана можливість змінити систему освіти кардинально. Тобто можливість формувати і проводити урок так, як він хоче. Викладання матеріалу відбуватиметься більш творчо для дітей молодших класів. Школярки навчатимуться переважно в ігровій формі завдяки комплексу завдань для їх розвитку. На меті, каже Ольга Хома, сформувати особистість, здатну в майбутньому креативно мислити та активно розвиватися.